Бажання працювати примножене японським грантом у 320 тисяч євро та здоблене двома групами експертів із Нідерландів та Ізраїлю дозволило Копитківському господарству виробляти чи не найякісніше на Рівненщині молоко. Адже після встановлення на господарстві сучасного доїльного обладнання молоко із вимені корови потрапляє одразу до холодильного танкера і не контактує ані з бактеріями, ані з повітрям. Це вже чисте молоко. Людська рука не торкається до молока. Молоко пішло у доїльний апарат, шланг. І пішло у танк, і заморозилося чи охолодилося до 4,5 градусів, де на 1000 кілометрів сміливо можна везти це молоко. Це велике досягнення. За один раз ця установка може доїти одразу 2 дюжини корів. Зараз на цій фермі було відібрано 1,5 корів, які можуть доїтися автоматикою. Але в перспективі поголів'я можна наростити до 1000 корів. Одразу на місці комп'ютер перевіряє показники та кількість зібраного молока. Справа доярки тепер переставляти коровам насадки. Усе інше робить машина. Отже, у тарі зі 150 корів дають ради лише 2 доярки. Але, запевняє головний фермер господарства, це зовсім не значить, що люди залишаться без роботи. Економічний ефект той, що молоко ми продаємо вищим гатунком сьогодні. Це, відповідно, буде і більша ціна за те молоко. Далі ефект економічний той, що концентруються люди, їх трошки менше, вивільняються вони і їх можна направити і на іншу ділянку роботи. А це, відповідно, і також дає свої результати. Інноваційний проект вдалося втілити завдяки інтернаціональним зусиллям японців, голландців та ізраїльтян. Іноземці кажуть, що найважче було організувати процес, зібрати докупи усі матеріали та людей. Тепер звикають до українських стандартів та допомагають місцевим освоїти нову техніку. Я можу сказати, що корови більше звикли до установки, ніж люди. Я думаю, скоро багато ферм перейдуть на це обладнання. Гадаю, невдовзі Україна прийде на нові стандарти виробництва молока. Необхідно збирати машини, а не руками, як це було раніше. Зараз на Рівненщині вже працює кілька аналогічних установок, та чиновники від села прогнозують більш масове поширення автоматизованого доїння корів. Адже за цим майбутнє. У найближчі 2 роки планують навіть допомогти аграріям бюджетними грішми на автоматизацію молочної галузі.